дуже багато скарг на відсутність освітлення на вулицях. Не горять лампи в світильниках або взагалі частина вулиці не освітлюється. Так не повинно бути. Вулиця Красіна, якщо взяти відрізок від вулиці Шевченка до вулиці Горького, там дві чи три світлоточки горить, всі інші в темряві. В'їзд на Крюківський міст уже протягом більше ніж місяць. Половина світлоточок не горить на в'їзді, я не кажу про сам міст. Вулиця Першотравнева, вулиця Воровського, Леонова. Ну, перелік вулиць, от можна піти до Войтенка, подивитися, там список щодня збільшується. І у нас тендер не проведено, лампочки ми не можемо закупити, використовувати відповідно той запас, який є, можна деякий час, але запас мінімальний, те, що ви кажете, одну через чотири ставити, ну це не вихід.